Віра показує своє зруйноване російським снарядом житло. 17 січня армія РФ атакувала місто артилерією. Подвір'я жінки, розповідає, втретє обстріляли росіяни. Зараз у її будинку, в якому мешкає з чоловіком, немає світла й побиті вікна. Це ж надіємося, що це вже останній раз. Тільки позакриваємо плівкою, тільки все. Відновили нам, що були 7 вересня, зробили. Бо дуже дякуємо. Але пішло далі, знову криша тече, знову позривало. Сусідка Віри Людмила під час обстрілу також була вдома разом із мамою. Їхнє житло не пошкоджене, однак, розповідає, злякалися вибуху. Це було жахіття якесь. Летіло все, по криші торохтіло, наче град. Ну, слава Богу, у нас ніхто не постраждав, все обійшлося. Павло живе неподалік від місця влучання російського снаряду. Розповідає, під час удару вечеряв навпроти вікна, яке вибило вибуховою хвилею. В його будинку пошкоджені 5 вікон, побиті також господарчі будівлі. Каже, попри постійні обстріли та загрозу життю, виїжджати нікуди не збирається. Я якраз вовремя упав. Взагалі таке. Ну, бачите, все. Прилетіло. На гори наробило. Не можу відсюди виїхати. Батьківщина. Загалом, внаслідок російського обстрілу 17 січня у Нікополі, як повідомив начальник ОВА Сергій Лисак, пошкоджено 4 приватні будинки, 2 господарчі споруди та лінії електропередач. Інна Шинкаренко, Анна Цилуйко, Суспільне новини, Дніпро.